Генасамблея ООН визнала Росію державою, яка загрожує не тільки Україні, а й іншим регіонам далеко за межами Чорноморського басейну. Підстава – мілітаризація Криму. Росія стягує на півострів дедалі більше військових і зброї. На межі з окупованим Кримом побував наш військовий кореспондент Ігор Левинок. Приблизно один раз в неділю вони проводять ці навчання. Вузенький перешийок на межі з окупованим Кримом. Чонгар. Ось там, у далині, на узбережжі анексованого півострова, російські окупанти облаштували свої укріплення. З боку материкової України цю ділянку контролюють підрозділи об'єднаних сил. Вздовж усього узбережжя супротивник має облаштовані позиції, в які кожен раз заходить техніка з особовим складом, з піхотою, та наводяться в нашу сторону та спостерігають за нами, за нашими діями. Наші армійці кажуть, так, тут не стріляють, утім і спокійною службу не назвеш. Ворог бряцає зброєю і жодних гарантій, що окупанти не вдаватимуться до серйозніших дій, немає. Особливо демонстраційними були цьогорічні маневри «Кавказ-2020». Особисто я вважаю, що це вони розігрували різні можливі сценарії подальшого розвитку своїх дій. Можливо, вони відпрацьовували такий елемент, як наступ. Відбити всі можливі ворожі атаки – стратегічне завдання південного угруповання військ Об'єднаних сил України. 6 років війни з російським агресором не минули дарма. Наше військо навчилося не тільки оборонятися, а й завдавати нищівного удару у відповідь – бити супротивника в контрнаступі. На кожну ворожу провокацію українські об'єднані сили реагують відповідно. Зараз ми спостерігаємо, як до виконання умовного бойового завдання розгортається батарея реактивних установок «Смерч». Потужна зброя, яка може знищити ворожі цілі на відстані до 70 кілометрів. Умови навчань максимально наближені до бойових. Комплекси заряджені реактивними ракетами. Завдання артилеристів – якнайшвидше навестися на військові бази супротивника. А як точно вона вражає ціль? Точності до 5-7 метрів. Вогневі засоби, вертольотні майданчики та командні пункти противника. Давати відсіч ворогу потрібно не тільки швидко, а ще й грамотно. Дмитро – розвідник десантно-штурмових військ. 36 років, сержант. За плечима величезний досвід боїв на Донбасі. Легендарний рейд, штурм Саур-Могили, бої за Донецьке Литовище та Дебальцеве. Він той, хто б'ється із супротивником у ближньому бою. Знає ворога і його тактику. В лицо видели и общались. В 2014 году очень много было приезжих с России, мы не доставали паспорта, и ранеными общались, пока они еще там были живые, они все рассказывали себе, кто с каких областей Федерації Росії приїхав. Недооцінювати супротивника не можна, каже Дмитро, але й переоцінювати теж не варто. Непереможна російська армія – це міф, і українські війська його давно розвіяли. Інструктора, які к нам приїжджають, теж натовські, дуже багато опиту дають хорошого. Взаємодія українських сил із підрозділами НАТО – ця тема змушує супротивника неабияк нервувати й остерігатися. А ще вгамовує агресивні наміри північного сусіда. Командувач Об'єднаних сил України генерал Наєв запевняє, співробітництво з Альянсом тільки поглиблюватиметься. Збройні сили України на чолі з головнокомандувачем Збройних сил України розпочали оборонну реформу. Ми тісно співпрацюємо з іноземними радниками стратегічного рівня. Крім того, що нами зроблено, ми спланували ще більше заходів, і ми буквально гаремо, прагнемо це здійснити в наступному році. Із Чонгара на межі з окупованим Кримом. Ігор Левинок, Вадим Ревун. Новини. Телеканал «Інтер».